І так, народ, всім привіт. Нарешті настав день реалізації мною задуманого проекту, який я вже декілька разів, по суті, розпочинав, але не вдалося його продовжити і розвинути. Тому нічого на YouTube не виложував, але все ж таки ця тема мене цікавить, це тема таксі. Тема таксі в місті Тернопіль завжди було цікаво, наскільки вона розвинута і скільки можна заробити в даній галузі. Оскільки я не маю автомобіля, який призначений суто для таксування, а свого авто було жалко, тому експеримент буде тривати обмежену кількість часу, це місяць. Але я думаю, за місяць часу, пожертвувавши своїм автомобілем, тому що для таксі реально жалко його використовувати, буде зрозуміло, чи є смисл розвиватися в сфері таксі, тобто йти, працювати і заробляти. Чи все ж таки ні? В чому буде заключатися суть проєкту? Протягом 30 днів я буду працювати в таксі. В середньому графік буде від 8 до 12 годин. І кожного дня я буду знімати відео, виложувати його і демонструвати вам, скільки я здійснив поїздок, скільки мій кілометраж і скільки я потратив на пальне. Тобто ви побачите в наступних відео, все буде детально розписано і показано. Також будемо підводити підрахунки, скільки дохід в тиждень і скільки, звичайно, дохід в місяць. А ви вже для себе приймете рішення, чи це нормальні заробітки, чи ні. Також забув додати, для мене буде важливо дуже ваша зворотня реакція. Тобто залишайте коментарі відносно відео, що ви би хотіли побачити, можливо щось змінити, залишайте лайки. І в описі до відео я залишу телеграм-канал, в якому будуть тусуватися таксісти і обговорювати сферу таксі і що відбувається. Тому долучайтеся, буде така невеличка команда, яка може допомагати в якихось скрутних ситуаціях один одному, або знайти якусь пораду, якщо в чомусь не розбирається. В якому таксі я буду їздити, я можу вам розповісти в окремому відео. Є декілька агрегаторів, але в основному я буду їздити на одному. Тому, якщо вам цікаво більш детальніше розказати, на якому я саме таксі буду їздити. Ну і, звичайно, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Погнали!